Села-побратими Шішловці, Ірт. Словаки Закарпаття та їх друзі з Японії. Різдвяно-новорічна зустріч німецької громади Мукачівського Паланку. Виставка Аркадія Мухамедьянова в Ужгороді. Різдво є одним з найважливіших свят у румунів, особливо у Марамурищі, регіоні, що межує з Закарпаттям. Детальніше про це та інше життя національних меншин 30 грудня о 17:30 в програмі «Від суботи до суботи».